це знову ж таки нагадаю всім колегам, це є уряд коаліції, за який голосували всі 5 політичних сил. Тобто на цьому потрібно поставити, ще раз кажу, крапку і просто не повертатись до цих висловів, тому що постійно в пресі гуляє у всіх засобах масової інформації уряд Яценюка. Ні. Тепер відносно взагалі роботи. Ну, звучало багато різних тез, і в основному питання, що буде, якщо коаліція розпадеться. Шановні друзі, на сьогоднішній день коаліція є. От таке відчуття складується у всіх, що всі тільки чекають, аби комусь було погано, аби в країні стало погано, щоб все розпалося. На сьогодні я бачу те, що ми говоримо сьогодні з колегами, то в принципі всі готові працювати в коаліції. Те, що буде далі, якщо розпадеться коаліція і президент розпустить парламент, от тоді буде 100% вулиця. І тоді буде 100% вулиця, тому що те, що ми сьогодні бачимо з боку різних окремих, навіть не політичних сил, а громадських діячів, які розхитують не лише уряд, які розхитують фактично те, що ми намагаємось якимось чином утримати, збудувати в країні, йдуть різні провокативні ситуації на сьогоднішній день. Що ви можете зробити, аби цього не сталося? Вже наступного тепер дивіться, я зараз договорю. Да? І коли Олександр про це говорив тільки що, чомусь ми ніхто не згадує про те, що люди, а в нас на сході нічого ще не змінилось. У нас на сході ще війна. От. І це буде, до речі, оцей, то Олександре, що потрібно було додати в кінці. Це в кінці, що все-таки ми тоді ось цим розпадом, я просто боюсь чогось. Якщо хтось скаже, що Кривошея пише заяву, ми за це проголосуємо, і парламент проголосує, я напишу на вихід, зайде інший там народний депутат. Але чи змінить ситуацію це чи ні? Потрібно як вихід всім, шановні друзі. Якщо блок Петра Порошенка, допустимо, сьогодні, чи радикальна партія говорить, немає цифр. Немає цифр. Ну, ми самі за це голосували. Потрібно брати, виправляти свої помилки. Прем'єр-міністр виходить і каже, так, уряд був не ідеальний, давайте щось робити. Хлопці, от ми тут зібралися, це не критика має бути. Ви покритикували вже протягом року, я теж готовий критикувати і Айвараса, і будь-якого іншого міністра, Вікторе, навіть прем'єра. Давай конкретно тоді, разом, якщо ми говоримо про те, потрібно тоді сідати на Раді коаліції, не обговорювати, що буде, ставити конкретні завдання. Я не бізнесмен великий, да, фактично, я займався малим бізнесом за все своє життя, за 14 років, але я точно знаю, для того, щоб досягти якогось результату, потрібно поставити конкретне завдання, яке ми хочемо. ВВП? ВВП. Тоді буде шановний міністр прийде і покаже, що ти будеш робити, які кроки, а не ту програму, яку, вибачте, ми написали, без термінів, Віктор, повністю з тобою згоден, без конкретних цифр, без нічого. То дивно, що ми зараз вимагаємо, люди добрі? Дивно, дитина народжується через 9 місяців, чітко є етапи проходження всього. Розумієте, як є? А ми хочемо збудувати економіку, говоримо тільки рік про те, що всі погані, хтось входить в коаліцію, хтось виходить, хтось постійно цим шантажує, ну хтось виходить з фракції, розумієте? Тобто, ну все зійшлось до того, що, розумієте, то один регіон закидає снігом, при цьому голова адміністрації, де знаходиться взагалі в іншому регіоні. Там хтось намагається розікрасти якесь державне підприємство, при цьому хтось пише зовсім інше щось в Фейсбуці. Що ми робимо? Панова. У нас по факту депутати, проголосувавши за той план, який ми ставимо про уряд, він тільки що навіть Віктор сказав, там навіть не було термінів. Хоча якщо взяти по факту, що було зроблено, по деяким напрямкам там на 30% вже було виконано саме завдання, яке ставилось фактично на 5 років. Може на рік? Завдання ставились для уряду, якраз які ми проголосували, якраз на 5 років роботи парламенту, парламентської коаліції. Я маю на увазі саме коаліційну угоду. І ті завдання, які ми ставили, в тому числі. Питання стоїть в тому, чи готовий дійсності парламент на сьогодні сприймати те, що пропонує уряд.